Ілля Кива розказав про майбутнє партії, говорив про оновлення її рядів та вливання в неї свіжих сил. Кажуть, що своїми прибічниками бачить всіх, кому не байдужа Україна. Це не буде тим соціалізмом, який ви, може бути, ще пам'ятаєте в лице Морозов і всіх, хто з ними, скажімо так, унічтожав ідею лівих. От. Ідея лівих, в моєму розумінні, це ідея справедливості і соціальної захищеності. Ілля Кива наголошував на необхідності патріотичного виховання молоді. Саме на нове покоління свідомих українців вони збираються робити ставку в державотворенні. Я більше, ніж уверен, вкладати сьогодні в взросле населення не треба, нету смислу. Нічого не виняв. Не виняв. Ми слишком ізгажені, ми слишком іспорчені. Работайте над дітьми. Через 5 років, от сьогодні, вложив все в дітей, через 5 років ви отримаєте вже совершенно другое общество. Також говорив про необхідність націоналізації стратегічних підприємств. Наголосив, що виступає проти продажу природних багатств України у приватну власність. Я ніколи не погоджуюся на продажу землі. Це є достояння народу. Я ніколи не погоджуюсь про передачу лісів. Я ніколи не погоджуюсь про приватизацію ділянок, на яких добувається газ. Політик наголошує, що незаконне видобування бурштину – актуальна проблема на Житомирщині та стала відома на всю країну. Каже, що вихід із ситуації – це легалізація видобутку бурштину. Дайте можливість. Введите в законы, и это есть, не сложного же ничего нет. Определить просто правильно формирование, лицензирование этого процесса и, пожалуйста, напитывайте бюджет деньгами. Все. Ілля Кива розказав і про свою місію в державотворенні нової країни та неодноразово наголосив, що українська політика гостро потребує очищення. Наверное, я не нужен слишком долго, потому что я слишком острый. Я нужен именно для того, для процесса очищения. Кто-то должен замазать руки в грязи или кто-то должен омокнуть свои руки в крови, если это нужно будет. У рамках робочого візиту було відвідано навчальні заклади, підприємства та соціальні установи Житомирщини.